Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, почесна варта з нагоди відзначення Дня захисників і захисниць України вишукувана! Слава Україні! Героям слав! Шановні генерали, офіцери, солдати, герої, усі присутні, я вітаю вас з цим прекрасним днем, з Днем захисників і захисниць України, зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем нашого козацтва. Таке потужне об'єднання сенсів, яке закладене у сьогоднішнє свято, демонструє, наскільки величною є наша українська традиція захисту рідної землі, нашої держави і боротьби за свободу. Українці завжди боролись передусім за волю. Це прослідковується в усіх поколіннях нашого народу від дуже давніх часів і по сьогодні. Воїни і князі Русі України, наші лицарі козацької доби, герої визвольних змагань і повстанського руху, герої антитоталітарної боротьби і всі наші захисники, наші захисниці, які зараз у цій війні долають російську терористичну державу, мають спільну славу, силу. Це слава тих, хто звільняє, а не поневолює. Це слава тих, хто приносить мир, а не руйнує його. Це слава тих, хто бореться. Бореться за свободу так, що стає легендою ще за часів свого життя. Щороку на Покрову ми дякуємо усім таким нашим людям, усім таким українцям і українкам, усім, хто боровся і бореться за святе для нас, для нашого народу, хто перемагав і перемагає заради України. Я прошу вас всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання, пам'ять усіх, усіх наших героїв, які віддали найцінніше своє життя за свободу України.
Пані та панове, розв'язана Росією війна зараз вирішальна. Ми можемо своєю перемогою забезпечити те, за що боролися покоління перед нами, покоління українців. Ми можемо дати Україні довгострокові гарантії миру, миру і національної безпеки. Ми можемо гарантувати на покоління вперед свободу. Свободу для всіх українців в усіх наших українських містах, містечках, в усіх куточках нашої прекрасної, неповторної держави. Я вірю, що ми з вами все це зробимо, бо увесь народ України став на захист нашої землі, нашої держави. Мільйони людей воюють і працюють заради перемоги. Наші героїчні воїни захищають державу на всіх напрямках. Як би не було важко, як би не було тяжко, а їм дуже тяжко. І ми це знаємо, і робимо усе можливе, робимо все неможливе, щоб допомогти нашим міцним, сміливим оборонцям. Ми звільнили від російських окупантів північ нашої країни. Звільняємо Харківщину, звільняємо увесь Схід і точно його звільнимо. Ми повернемо український прапор в усі наші міста, наші громади на півдні держави. Ми повернемо наш Крим, ми відновимо територіальну цілісність нашої держави і ми просто маємо це зробити, маємо повернути усіх наших українців, які, на жаль, поки що утримуються в полоні ворога в Росії або були силою депортовані з нашої землі. І це дійсно дуже складне завдання. Дуже складне, але ми маємо, ніхто крім нас, ми маємо це вирішити. І для цього ми зберігаємо єдність, ми підтримуємо один одного, ми робимо все, щоб посилити нас з вами, нашу державу, посилити Україну і усіх наших героїв, тих, хто в окопах, хто на бойових постах, тих, хто наближає найголовніше нашу перемогу. Вічна слава усім, хто воює і працює заради України. Вічна вдячність. Вдячність велика, вдячність і повага усім, хто став на захист свободи нашої неньки. Слава Україні!